Інформацію окремих депутатів, Генеральна прокуратура порушила кримінальне провадження проти суддів Конституційного суду України. Ну, а ми тим часом обговорюватимемо цю тему із політичними експертами дізнаємося всі сторони цього конфлікту. Отож, Наталю, рухаємося далі. Саме так, Альонко, тому що просто зараз долучаємо до нашої розмови Павла Кухту, керівника із політичних питань Київської школи економіки, екс-заступник міністра розвитку економіки України 2019-2020 років. Пане Павле, чи чуєте нас? Так, доброго дня, чую вас. І вам доброго дня. Обговорюємо резонансне рішення Конституційного суду. Ну, а з вами безпосередньо ось ці економічні наслідки, якщо вони будуть, і тут, наскільки це швидко ми зможемо з вами відчути. Ну, от бачимо і реакцію вже наших західних партнерів, так уже поки що неофіційно, але тим не менше натякають на припинення безвізу, призупинення, точніше. Також і реакція МВФ може не забарати. Ну, тут говорять і про те, що і наступного траншу не буде. От як ви бачите, як це все може відгукнутися? Ну, дивіться, фактично, що сталося? Руками Конституційного суду таке відбулося, таке собі намагання зробити, ну, де-факто державний переворот. Тобто просто розвернути курс країни, згорнути систему антикорупційних інституцій, яку було побудовано в останні роки, на якій тримається і безвіз, воно є юридичною основою для безвізового режиму. І програма МВФ, воно закладено в усіх попередніх програмах МВФ. І, в принципі, наша інтеграція з Заходом. Плюс, яке відповідає на ключовий запит суспільства щодо того, щоб в Україні нарешті була подолана корупція, принаймні на тому рівні, на якому вона в нас існує. Тому, звичайно, наслідки катастрофічні, якщо це рішення буде імплементовано. Ну, вдається, на щастя, що влада все-таки зайняла позицію жорсткого опору цьому рішенню разом з громадянським суспільством. Це можна лише привітати, це правильний підхід в даному випадку. Конституційні судді, на мій погляд, грубо зловжили своїми повноваженнями. Тобто фактично делегітимізували себе і завели країну в конституційну кризу. Єдиний нормальний вихід, який я бачу зараз, це якщо вони самі швидко скасують власне рішення. Тоді ми хоча б повернемося в правове поле. Якщо ні, то ми фактично реально поза правовим полем, і це катастрофа. Ну, от це поки що єдиний варіант у рішенні суддів Конституційного суду, тому що їхні рішення, в принципі, не підлягають так оскарженню, а тільки от вони можуть його або відкликати, або переглянути. Але ми сьогодні від все ж таки пана Тупицького, голови Конституційного суду, побачили зовсім інші настрої у тому вигляді, що навряд чи будуть судді переглядати те, що вони, які рішення прийняли. І тому що, і це, в принципі, він говорить про те, що надто багато позовів до ЄСПЛ, і, відповідно, Україна мусить реагувати, і це там і компенсації, і таке інше. Тобто ланцюжки безкінечні, тому треба було поставити, як вважає він і судді Конституційного суду, крапку у цьому питанні і нарешті довести всі ті закони, які понаприймали, так, до правового поля і саме, щоб вони відповідали українській Конституції. То що будемо далі бачити? Ми тепер бачимо реакцію жорстку президента, про яку ви дійсно згадали, було скликано РНБО. Цього достатньо на політичному рівні показати Заходу, що ми рухаємося до порозуміння з Конституційним судом. Все окей, всі заспокойтеся. Як ви бачите? Ні, цього не дозвіться. Цього недостатньо, тому що, знову ж таки, ми маємо розуміти, Захід ж не ідіоти. Так? Вони розуміють, вони здатні прочитати те, що написав Конституційний суд. Це, якщо ви це читали, це студентський реферат на двійку. Да, там фактично прописано, що для суддів, для забезпечення їх незалежності, треба побудувати якусь окрему державу, яка окремо буде їх обслуговувати. Бо все інше – це можливість впливати на їхні рішення. Це абсурд. І це зрозуміло, що це абсурд. Подання конституційне, яке було задоволене, це подання депутатів двох груп. Групи Коломойського та фракції ОПЗЖ, тобто проросійську. Да, тобто це фактично угруповання одного олігарха плюс проросійські депутати були ініціаторами цієї історії. Да? Ну, Лука, вибачте, дрочать з Москви в цього всього. Захід не дурний. Вони розуміють, що це намагання згорнути ту ключову реформу, на яку був і запит українців, і на якій побудована наша інтеграція з Заходом.
Ну, відповідно, вони будуть її захищати. Тому не буде примирення з Конституційним судом, не буде примирення з цим рішенням. Або це рішення тим чи іншим чином не буде імплементоване, так? Тобто буде знайдене якесь політичне рішення. Ну, бажано, щоб Конституційний суд це все скасував, або буде якесь політичне рішення знайдено, як це вирішити таким чином, щоб зберегалася антикорупційна інфраструктура. Або ми одночасно втратимо безвіз, програму МВФ. Це катастрофа і економічна, і соціальна. Я думаю, просто реально так, цього не буде, Павло, буде Майдан. В тому то річ, що є певні очевидні життєві речі, але ми бачимо ось цю битву законів, ну, по суті, так? От хто її переможе, аби ми, не, як то кажуть, не затягували цей зашморг законотворчий на свої шиї. Конституційний суд фактично провалив свою основну функцію бути гарантом певним чином закону в Україні. Тобто, якщо вони фактично перейшли межу легітимності, да, бо вони саме її мали бути чутливі до суспільства і якось її, ну, тримати. Зрозуміло. Пане Павле, тут поточнення у мене, от раз вже згадалось цю зустріч, швидке скликання президентом РНБО. Чому дійсно, от як зазначає теж Штопицький, не було запрошено голову Конституційного суду, а було запрошено голову НАЗК? Ну, тобто, вже б тоді, можливо, дійсно якийсь діалог би виник, чи правомірно було, зокрема, урядом видавати розпорядження, все ж таки відновити декларування, так, ну, відкрити, точніше, декларування. Ось тут, як ви бачите, що відбувається? Чи не поглиблюється криза? Я не знаю, чому запрошено було чи не запрошено голову Конституційного суду. Може, його було запрошено, він не прийшов. Мені це невідомо. Зрозуміло наступне, що сам Конституційний суд фактично своїм рішенням підкосив всю правову систему в країні. Тому що не може Конституційний суд приймати такі грубо нелегітимні рішення. Вони мали бути, навіть якщо вони щось мали визнати неконституційним, вони мали врахувати всі наслідки і відповідним чином своє рішення сформулювати. Воно мало бути якимось значно м'якшим, залишати можливості вирішити ситуацію таким чином, щоб не порушити наші базові запит нашого суспільства і наші базові міжнародні домовленості. Вони навпаки грубо на це все наплювали. Тобто фактично поруйнувала легітимність цього, що ми тут будували в країні. Якщо говорити про суто економічні наслідки, давайте я все-таки як економіст скажу. Вони безумовно жахливі. Тобто ми не отримаємо програму МВФ, ми взагалі не зможемо свій дефіцит бюджету реально фінансувати, якщо чесно. А він у нас шалений. Да? Нам 700 мільярдів боргів треба за бюджетом 2021 року, наступного року залучити, за проектом бюджету. Да, ми фактично ризикуємо втратити безвіз, тобто мільйони наших громадян зараз знову, ну, не зможуть поїхати в Європу нормально, будуть принижуватись по посольствах і по 100-200 доларів платити за візу, як це було раніше. Я не думаю, що люди просто це стерплять. Тобто я б тоді очікував вже вулицю, Майдан, я не знаю, спалення цього Конституційного суду. Ну, власне, ми сьогодні вже протести бачили, від них жорсткі протести. Так, от, пане Павле, ви говорите, в вулиці протести спалення Конституційного суду, але не забарилася реакція Європарламенту, де вже сказали, що такими рішеннями Конституційний суд приводить Україну фактично в правову яму. І закликають Україну виконувати, скажімо так, знехтувати постановою Конституційного суду, вірніше, рішенням їхнім, і все-таки поновити функцію і роботу НАЗК. То фактично, все-таки, як ви гадаєте, Європарламент і Захід розуміють, що насправді відбувається в Україні, готові підтримати державу як таку, але тим не менше якось уже нівелюють роботу Конституційного суду і напряму натякають, що, ну, вже все, терпець урвався, потрібно з цим щось робити, так сказати, самовласним органом. Ну, дивіться, це проблема навіть не тільки Конституційного суду, а судової верхівки. Тобто, фактично, корумпована верхівка судової влади намагається фактично встановити таку собі диктатуру. Якщо ми на це будемо погоджуватися як суспільство, зараз нам нав'яжуть ще якісь рішення. Я не знаю, скасують угоду про асоціацію з ЄС, або скасують декларацію про державний суверенітет, або ми прокинемось зранку, а ми тепер не Коломойський винен нам 5 мільярдів доларів, а навпаки ми винні Коломойському 5 мільярдів доларів. Ну, тобто це шлях до якоїсь судової диктатури. Зрозуміло. Я не готовий це терпіти. Я не думаю, що інші люди в Україні готові це терпіти. І, очевидно, і люди теж, тому що дійсно сьогодні вони вийшли і, як то кажуть, перший натяк на це зробили. Павло Кухта, керівник із політичних питань Київської школи економіки, як заступник міністра розвитку економіки України 2019-2020 років, був із нами на зв'язку, прокоментував своє бачення того, що відбувається сьогодні.
сьогодні і що стосується рішення Конституційного суду. Ну і, зокрема, очевидно, конструктив, який ми зрозуміли з нашої розмови, це про те, що все ж таки Конституційний суд і судді можуть переглянути своє рішення, і це поки що єдиний вихід із ситуації. Ну і рухаємось далі. Підтримують декларування доходів посадовців, однак зазначають, як антикорупційна, так і судова реформи повинні реалізовуватися без порушення принципів.